ваші оплески. Дякуємо, браво! Запрошуємо пару номер 188, Усатий Данило і Шаркова Єлизавета. Данило і Єлизавета. Зустрічаємо пару номер 245. Гончаренко Владислав і Попатенко Богдана. Владислав і Богдана, браво! Зустрічаємо пару номер 331. Єльцов Максим і Дилі Єргієва Надія. Браво! Зустрічаємо пару номер 711. Шляхов Олег і Будко Уляна. Трушин, Адріан і Лебедь, Поліна. Дякую вам. Я прошу долучитися всі пари до Адріани і Поліни.